Всім привіт! Приїхали подивитися на хату. Сьогодні субота, ми не планували їхати, але дзвонили нам наші майстри і сказали, що вони забули виключити підлогу теплу. І тому мусимо дивитися, що тут є і як тут. Так, йдемо дивитися. Відкриваємо. Так, не холодно на вулиці, на що закривати. Ану, ходимо, що тут? Вау. Тепло? Ну, добре. Вау, тут же сміття нема, невже. А що, вони не могли поздирати от... Чуєш, Петь, не могли поздирати отам? Ой, яке тут ехо. Тут такий телевізор. Слухай, вони сперли на стіну, а стіна не провалиться? Ні. Добре. О, нам скільки роботи тут мити. Зеркало будне. 15. Може бути більше. Та напевно може бути. Ой, 17. А як виключити взагалі? Власне, як виключити? Може посередині може тримай? О, ну все, виключили. А ну попробуй підлогу та рукою. Тепло, я попробую. Тепло? Угу. Боже, як чисто, невже. Вони ще й побили підлогу, все. Пить. От мені це не подобається, подивись оце. Ну то нічого не зробиш. Бачиш, тут добре. От подивись, навіть на камері видно, там добре, а тут... Бачу. О, зробили. Бачиш? О, ну то файно, що вони зробили. Ну, але все одно подивись, як криво. Бачу, ну, блін. Ну, ненормальні люди. Дивіться, я вам розкажу таку історію. Значить, я приходжу, а тут поставлено прям жовта. Дуже сильно відрізняється. І вона вуща була, отака вуща. І тут було видно дирку. Я кажу, а як ви тепер цю дирку заробите? А вони кажуть, та якось силіконом. Я кажу, ні, так не буде. Чекайте, я включу більше світла, бо щось тут не видно нічого. О, тепер видно. І кажу, бачите, я думаю так, отут буде гарно, якщо буде широкий кут. І дійсно гарно. А зверху був тоненький кут. Був десь, я не знаю який, ну одним словом був, а отакий був тоненький, зверху був тоненький. Я їм кажу, ви ж зверху теж дайте широкий, бо то не буде гарно. Так, бачу, що вони позасиліконювали все знизу. Добре. Петя, ну а тут криво, подивись, як криво. Будуть доробляти. Петя, подивись, як криво. Будуть доробляти, мене таке не влаштовує. Ти бачиш, як криво? От на камері навіть видно. Як отово криво. Тут ще будуть доробляти, бо... Але ти не розумієш, вони ж мали рівно зробити. Що це таке за горб? Ну, дурдом. Так, включимо світло зараз на кухні. Добре, тут ще буде врізатися решетка. А ну, включи тут барна стойка. Барну стойку включи. Вау, скільки світла, як гарно. О, зверху там поставили планку. Бачиш, вони зробили? Планку просто таку поставили. Ну, треба ще поздирати ті всі фолії буде. Ну, тут більш-менш вже зробили, але теж не дуже акуратно. Ладно, чорт з ним. От. От таки кухня в нас чистенька. Але це, що треба буде, все буде відмивати. О, а от же ж кут є. Приїхав кут. Як приїхав? Що, ми вже зробили? Да. Не поняла. А ну, включи світло. А нема ще. А, точно, що світла немає. Вау, чекай. А мала приїхати сьогодні решетка і не приїхала. Приїхала. Та? Та. Ну то все, вони потім прийдуть зроблять. Дивіться, який в нас камін, вау. Слухай, підлога прогинається під тим пінопластом, бачиш? Воно сядеться ще. Сядеться? Ну відійди, я ж знімаю. Дивись, як класно. Я казала, що буде класно, воно блистить. То ще без світла, зараз нема світла. Ну, взагалі, як гарно. Та ти що, супер. Вони, напевно, пішли, спиталися, а кут приїхав. А,
Ми ще ж маємо дати полку, ну то вже я буду. Боже, давай. Як гарно. А тут буде така от штука чорна. Ну і буде ще полка. Але дивись, як воно блистить, подивися. Так, я ж тобі казав, що воно блистить. Буде ще полка. Полка на телевізор буде тут, так. А то що, напевно, лишилося плитка? Ми забагато купили. А ну подивись, скільки лишилося? Дві пачки? Ні, тут пару плиток лишилося. Я знаєш чого? Ну. Не знав, як, наскільки великі ті кути. Ну нічого, кути, але файно виглядає, великі. Супер виглядає. Ну, ціла пачка лишилася. Мені дуже через подобається. Там. Нам треба буде ще це от помалювати, напевно, і відчистити. А чим то помалювати? Я не знаю, воно не гарно виглядає. Що? Ну, стекло і то все. Термостійкою фарбою. Треба буде помалювати. Вау, вікно помальовано білесеньким, дивись. Клас. Ну то ще порухи. Ну, супер. Все, отро, можна переїжджати. Він же сказав, що можна переїжджати. А на ліжка. Ліжко тут дурниця, кидаємо сюди матрас або ставимо старе ліжко. Ага, тут ще електрики прийдуть вівторок. Це. Електрики вівторок прийдуть, Петь, доробляти. То вже все має всістися. А замок там є? Є. Можна закрити? З якого боку? Тут з цього. Так? А ну. Все? Клас! Закрилися собі. Але тут класно тепер. Ой, я не можу. Все, холодильник потім розпакуємо. Та воно ще роз'їздиться. Воно ще роз'їздиться. Слухай, а дивися, а в них що, не вистачило? Чи то не треба того поріжка там? А як там без поріжка? Бачиш? Ага. А що, в них не вистачило? Не знаю. Ну, докупимо і самі доклеїмо. Ладно вже. Ну, добре. Їдемо, бо ми спізнюємося. Але диви, як непогано в нас двері під ту підлогу. Та двері дуже диви, ідеально, двері дуже. Під підлогу, хорошо? Ну. Слухай, а вони ще це не зробили? Ще це не зробили, забули. Ну, ще тут? І тут з цього боку ще не зробили. Ну, то, і це. З цього боку теж. Наташ. Ну, я боку. Бачила. А це що, вони ще не здерли цю плівку чи що? Що це таке? Що, що це таке? Зелене це. Це ще не здерти, є плівка. Ага. Ну і бачиш, все файно. Єдине, що тут буде видно, ця штука. От. Ну нічого. І вона, до речі, не застигла дотепер. Вона мокра. Ну то я буду щось з тим робив. Капець. Так, оце чи добре ходить? Ага, тут вони поставили. Та в відро мусорний і так влізе. Ну то все. Ну все файно. Ну ми знайдемо такий, то я поміняю. Тут ще все брудне. Ну добре. Потім завтра прийдемо, все добре провіримо, чи все добре. І їм скажемо, так? Добре. Добре, поїхали, бо ми спізнюємося. Так що, таке то. Поки що. Тобі подобається камінь? Правда, ми гарну плиточку вибрали? Та ти що, вона так блистить гарно. Але її треба тепер помити, бо вони, бачиш, білим замазали її. Ладно, помиємо. А як же ж... Ну, на це буде дошка, да? На то буде йти дошка, зверху? Чи як то буде? Що ти маєш на увазі, полка? Так. Я не знаю, потім подумаємо. Потім подумаємо, пішли, коток, немає часу. Я собі так думав, це не повздувалось, ні? Ні. Таке враження, що воно повздувалося. Так, батареї ще, гідравлік прийде. Гідравлік захворів. Ну, ці засліпки там треба буде купити. Ага. Ми мусимо знайти. Ну, добре, знайдемо засліпки. Ну, ага, до речі, вони казали, що оце гідравлік зробив. Угу. І що він собі якось залакує, ну, щоб ми не забули. Добре. Ага, вони ще свої інструменти не забрали. Ще будуть забирати інструменти. Нам стіни треба буде помити. Ні, ну балки мені подобаються. Добре, що ми не заставили їх перемальовувати. Все нормально. Тільки цей.
А вікно як? О, ну бачите, вирівняли вікно, а то було таке помальоване, порисоване. Зашпаклювали, а то було негарно. Ну, але тут теж, ну могли ж зашпаклювати цю дирку, ні? Mm-hmm. І цю. Могли. Mm-hmm. Ну, все, їм треба пальцем тикнути. Mm-hmm. Ладно, пішли. Все, всім па-па. До побачення.